як сіро на землі, як самотній, а скрізь вирує вихрами життя. Як тихо у душі мимоволі згадаю про вогненне майбуття, печально згадую про тих, хто не зі мною. В жалобі я за тим, кого нема. Свій авторський вірш читає підполковник капеланської служби Національної гвардії України Андрій Карпенко, член Національної спілки письменників України, автор поетичних збірок «Я живу в раю» та «Кохання загартоване війною». Капеланом Нацгвардії став у вересні минулого року. Його вірші присвячені українським захисникам, пронизані любов'ю до рідної землі та вірою у перемогу. Про службу, творчість та духовність будемо говорити з гостем моєї студії сьогодні. Це підполковник капеланської служби Національної гвардії України Андрій Карпенко. Рада вас бачити, вітаю. Вітаю, слава Ісусу Христу, слава Україні. Героям слава! Востаннє ми з вами зустрічалися приблизно рік тому тут, у студії. Відтоді знаю, що багато змінилося у вашому житті. У вас народилася донечка, так? Да. Ви стали членом Національної спілки письменників України і побачила світ ваша друга поетична збірка. Чи всі новини я перерахувала, чи не забула про щось ще важливе? І ще я став священником Православної церкви України. От якраз 28 вересня буде рік, як я вже священник. І, в принципі, багато яких перемін пішло по відеоблогам. Тобто є відео, яке ви тільки щойно показали, це з відеоблогу, який я веду і який називається «Слава Україні! Разом переможемо!». Це вірші, вірші українських поетів, вірші власні вірші, які я опозиціоную як саме таке велике надбання українського народу, української спадщини, бо тільки слово береже в основі безсмертя української душі. Тож більше поговоримо про творчість «Кохання загартоване війною». Саме таку назву має ваша друга поетична збірка. Коли вона побачила світ і як довго народжувалася? Вона народилася разом з моєю донечкою і була презентована 15 вересня минулого року. Це один із подарунків, який мені зробили на моє день народження. Моя дружина подарувала мені ще найзвичайний скарб – це мою доню. День народження народилася ваша донечка. Так, мій день народження народилася моя донечка, моя маленька Софія. Ця книжка присвячена моїй дружині. «Кохання загартоване війною» саме про певні переживання і, напевно, якісь думки на відстані, окрім, звичайно, бойових віршів, присвячених моїм бойовим побратимам, і, звичайно, Богу. Тому що я не думаю, що на війні є людина, яка б не повірувала, не ввірувала в Бога. Це єдине, що, напевно, тримає людей в екстремальних умовах, надзвичайно. Зараз такий напружений і тривожний час. Але попри всі негаразди, попри все, я, проїжджаючи по позиціях наших воїнів, я бачив, що вони вірять і знають, що ми переможемо. Ось цей посил, про який ви говорите, в якому вірші відображений якнайкраще? Можете зачитати щось із улюбленого? Сильні, напевне, завжди наодинці. Топчуться поруч них добрі і злі. Бачив, їх часто зовуть українці. Їм поклонюсь до самої землі. Справжнім клонюсь, хто сьогодні в окопах. Тим, хто засіє хліб по ріллі. Тим, хто пішов захищати країну там, де поплюжуть її москалі. Тим, хто сьогодні не тільки словами, тим, хто не робить грошей на крові, тим, хто своїми людськими руками творить майбутнє на нашій землі. щиро, просто до мурах. Коли ви написали цей вірш, що вас надихнуло і мотивувало його написати? Цей вірш уже з третьої збірки, яка, я думаю, що надіюсь на те, що вийде до кінця вересня. Вона називається «Воюю, віру і люблю». І в неї більш така уже патріотична і військова тематика, більш представлена. Про те, що бачив, про те, що хвилює. А присвячена вже моїм дітям і моїй дружині. Ну, звичайно, тим, хто надихає, тим, хто хвилюється, піклується за мене кожної хвилини. Дійсно, це дуже важливо, коли є надійна підтримка і опора вдома. А от коли зазвичай народжуються ваші рими? Як це відбувається? На службі, під час відпочинку, коли сумуєте, радієте, чи, можливо, переповнюють якісь емоції? Іноді це як поштовх, як якась куля, як постріл. Зразу написав, зразу там якісь певні корективи, звичайно, вносяться, але основним, напевне, моментом є те, що я пишу тільки олівцем, і якісь моменти, вони там не перечоркуються, там підтираються, щось робиться. Ну, це такий творчий процес. А іноді виношуєш вірш якийсь досить довго. І знаєш тему, знаєш якісь перші рядки, і потім якесь провалля, щось не вистачає, якоїсь емоції. Треба цей момент перечекати, так, і потім обов'язково щось з'явиться. Або ти щось намурликуєш, намурчуєш собі, там, наспівуєш якісь там рядки, ті рядки якісь гарні записуєш, потім це щось намагаєшся зліпити, і в результаті щось отримуєш якийсь результат. Тобто все по-різному. А от коли поганий настрій, коли вас щось тривожить чи дратує, чи беретеся за перо? Його не повинно бути. Поганий настрій – це упередження. Ми повинні радіти кожному дню, кожній хвилині. Немає в нас хвилин для того, щоб сумувати чи якось відноситись погано до людини. Тому що нам відведено часу, ми думаємо, що дуже багато. Але в порівнянні, от ми зустрілися з вами рік тому, і за рік… І не помітили, як пройшов цей час. Так, але ж багато подій навіть в вашому, моєму житті відбулося. І немає в нас часу на негативні моменти. Якщо вони є, спасибі вам, спаси Господи, що таке є. Нам для чогось воно дається. Як ви відсторонюєтеся від цього, від цього негативу, який, ну, він все ж є у нашому житті? Є люди, які несуть за собою це. От є таке сприймання за собою нести. Як тягар. Як тягар. А можна це перенести, покласти і піти далі. От, напевне, оцей момент, він самий, ну, важливий. Отже, Андрію, коли востаннє ми з вами зустрічалися, тут у студії ви вишивали «Панно Перемоги». І тоді ваші побратими, друзі, колеги сказали, що коли ви закінчите роботу над ним, настане наша перемога. Ну, не можу не запитати, на якому етапі зараз ця вишивка? Залишилось небагато. Оце єдине, що скажу. А «Панно Перемоги» – це така велична назва. Все-таки я хочу щось домалювати. А що на ньому зображено? Я коли почалося АТО, просто я знайшов певний малюнок, який хотів, щоб у мене був на кухні або комусь моїм рідним подарувати. Але воно так затягнулося, що я не розрахував кількість ниток, кількість там панно, воно дуже велике. І от воно зі мною їздить вже понад 10 років. Так що… Але небагато залишилося. До кінця року цього закінчити? Воно потрібно розраховувати, але небагато залишилось, повірте. Колеги, я думаю, що цього чекають. Чекаємо з величезним нетерпінням. Що вишиваєте зараз? Скільки всього вишитих робіт у вашому творчому доробку? Чи підраховували взагалі? Я не рахував цього, тому що найкращий подарунок – це той, що можеш зробити своїми руками. І от там у моєго колеги чи у друга якогось товариша є якась подія, я намагаюся під ту подію підлаштувати якийсь там, вишити йому якісь певні або ікону, або якийсь там панно якесь. І от у мене їх немає в каталозі, там якісь там, я, тому що я їх роздарюю. От, певні роботи, я знаю, що була колекція у владики Сергія, владики Донецького і Маріупольського вишиванок. І коли все згоріло, там в нього не лишилося фактично тих вишиванок, я подарував свою вишиту роботу. Ну, от так воно і виходить. Тобто... Ну, от, чесно кажучи, небагато зустрічала чоловіків, які вміють вишивати. Де ви вчилися цьому ремеслу? Як взагалі прийшли до цього? Не вчився. Була така подія, що у мого батька було день народження, у мами було 8 березня, я намагався щось перше там маленьке зробити. І це в якому віці? Ой, я десь 20-21 рік. І батько тоді мене визвав до себе, каже, зачем ти гроші тратиш? І я йому тоді наперекір захотів вишити ще одну роботу, щоб він побачив, що це я. От так воно якось заплилося. І, ну, у мене, напевно, це якийсь генетичний код, тому що Черкащина, а батько був з Черкащини, вона вся вишиває. І моя бабушка, моя папина мама, вона досить багато вишивала, і ці роботи зберігаються в нас у сім'ї. Передається це захоплення із покоління в покоління. Напевно, якось через генетичний код. Більш я не знаю як, тому що мене ніхто не вчив. І ще одне ваше захоплення, ваша стихія – це фотографія. Розкажіть, що любите фотографувати і що найчастіше потрапляє у ваш об'єктив? Природа. Природа в різних постатях. Уже було 3 виставки «Під небом Донеччини», «Стежкою миру дорогами війни», до речі, зараз вона от, транслюється, і «Подих рідної землі». Зараз готується вже 4-та виставка «Свята моя земля». Це сюжети того, що я бачу. Те, що, наприклад, «Під небом Донеччини» це під час АТО була виставка присвячена тому, що бачить військовий, коли виходить з бліндажу, з ВОПу. І це нариси природи, це не те, що постійні розриви. Війна – це теж велике життя. Це життя через велику оптичну призму. Якщо ти був гарною людиною, ти будеш в десятки разів ліпша людина, ніж ти була при мирному житті. Якщо ти був поганцем, це збільшиться набагато. І от «Стежкою миру дорогами війни» – це теж про війну, це теж про зброю. Але через погляд природи. От є там початкова робота, яка стала фронтстатною роботою цієї виставки. Це про соняхи, напевно. Так, це про соняхи. Ми її побачимо незабаром. «Стежкою миру дорогами війни» – це БТР, який їде через жовто-блакитне поле, тобто блакитне небо і жовто-гаряче поле, яке от вигоріло повністю на Херсонщині. І от ми бачимо не БТР основним, так, це наші хлопці їдуть визволяти, але оцей погляд, да, краси української землі з натяком все-таки на наш стяг. Андрію, а от який зв'язок між цими світлинами, про які ви розповідаєте, і вашою авторською піснею «Закортіло меду», здається, так вона називається? Вона написана в 22-му році під час досить довгих командирок. Ми їздили там по службово-бойових завданнях. І до мене подзвонив мій товариш, Я йому відіслав вірші. Він соліст ансамблю Збройних сил України Сергій Юрченко. І запропонував мені на мої вірші написати музику, тобто покласти її на музику. І в нас такі, поки ми їздили, ми ламали там певні строчки, рядки, щоб вони вибудувалися в пісню. І це вже третя робота. Я все-таки думаю, що ми скоро дійдемо до того моменту, коли ми презентуємо вас альбом. З задоволенням, будь ласка, приходьте. Музичного плану. Тож, я пропоную послухати цю пісню, переглянути ваші фото. До речі, співаєте ви? Так. Послухаємо. Мені сьогодні закортіло меду, солодкого янтарного вогню, розпеченого повним місяцем на небі і зорями, з якими я згорю. Ще захотілось присмаків чимало, і липи, і терпкого полину, любистку сіна, часнику і сала. О, як я всі ці присмаки люблю, я так ці рідні присмаки люблю. Мед, полин, любисток, часник і сало. Присмаки знайомі кожному українцю, але, на превеликий жаль, от нам не завжди вистачає часу зупинитися і насолодитися всім цим сповна. Як вам це вдається? Я думаю, що це певне виховання мого батька. Тільки от в простому, як в одному з моїх віршів написано, в простому враз розгледіти красу, побачити звичайне в дивовижне, піти в росу і дивитися, насолоджуватися рум'янками білосніжними. Нам іноді не вистачає часу зупинитися. Завжди кудись поспішаємо. Так. Просто ми не помічаємо тієї краси, яка може бути навіть в нашому дворі. Поряд, в тому, що якийсь соловейко співає, що зоряне небо відкрилося. Ми забуваємо, що час він плинний. От Симоненко справді класно написав, коли сказав, що завтра тебе не буде більше на цій землі, інші ходитимуть люди добрі, ласкаві, злі. Сьогодні ж все для тебе. Так жити, спішити треба, гляди, не проспи. Оце саме головне, щоб ми не проспали свого часу, щоб насолоджувалися кожною хвилиною його. Дійсно, це дуже важливо, те, про що ви говорите. Наступне запитання про капеланство. Як давно ви на цій службі і чому для вас це важливо зараз під час війни? Тому що стілювати потрібно і захищати потрібно не тільки кордони, але й душі людські. Тому що з кожним днем ми зустрічаємось з тими чоловіками, які жінками, військовослужбовцями, і не тільки військовослужбовцями, але й людьми, які стали переселенцями, які потребують духовної допомоги, духовної підтримки. І через роки, які, на жаль, вже 10 років постала війна, я це гостро відчув якимись фібрами своєї душі, тим, що гинуть не самі найгірші, це самі найкращі наші хлопці і дівчата. І їм потрібна допомога. Іноді не може зцілити ніхто, ні психолог, ні якісь певні там ліки, а зцілює тільки Слово Боже, тільки віра в... Надзвичайна віра в свої сили. Ви знаєте, багато хто зараз з військовослужбовців, які були поранені, були без руки чи без ноги, у них така сила віри в себе, в майбутнє, що мені хоч хотілося б доторкнутися до них, впитати і ще більш собі надати такої ж віри, як в них. Вони непереможні, це титани наші. Скажіть, отче Андрію, коли ви зустрічаєтеся з військовими, коли ви спілкуєтеся з ними, про що вони запитують найчастіше і якої допомоги потребують передусім? Запитання різні, всі різні люди, але основний посил – це, звичайно, помолитися за здоров'я, за життя, за рідних. І також за тих, кого вже немає. На жаль, серед моїх учнів, я, ви знаєте, викладав в театральному виші, на жаль, серед моїх учнів вже є ті, які загинули під час повномасштабного вторгнення. Світла пам'ять захисникам. Так. Не можу не запитати також про вашу родину. Ви вже трішки про це згадали. Розкажіть, хто на вас чекає, хто вас підбадьорює, хто завжди поряд з вами? Це моя дружина. Вона надихає. Ви знаєте, зараз вони знаходяться за кордоном. Дружина народжувала теж за кордоном. І зараз, на жаль, вона повинна бути там. І за 2,5 тисячі кілометрів я радий того, що не відчуваю, що її не вистачає. Вона завжди зі мною. Вона надихає, вона супроводжує, вона держить мене на цьому такому сильному… Напруженій такій ситуації зараз, так? Напевно, є вірш, який ви написали вашій дружині, присвятили? Є, знаєте, така історія навіть. Ми одружилися на початку війни, тобто в серпні 22-го року. І поки я був у відрядженні, сидячи там в автобусі, знав, що через день у мене весілля, і дуже хвилювався, щоб все це збіглося з тим, щоб я приїхав вчасно. І писав цей вірш для дружини, саме на весілля. Він увійшов в мою збірку. І встигли написати? Так, «Кохання загартоване війною». Зачитайте декілька рядків, будь ласка. Нам так потрібно мало із тобою побачитися вранці і вночі і знати те, що нас з тобою двоє. І ранок добрий, і рука в руці. Нам так багато випало з тобою, і стежка стелиться крізь тьму до майбуття. Все буде добре, коли ми з тобою, бо ти в мене, а у тебе я. А нам ламали крила поодинці, та посмішка загоює серця. Віддам я крила другій половинці, бо ти у мене, а у тебе я. Надіюсь, що коли зустріну старість, і срібло буде сипати з чола. Я вдячний завжди буду Богу за те, що в мене ти, а в тебе я. Дуже красиво. Ви романтик в душі? Напевно, що так. Може. Це повинна сказати моя дружина. І останнє запитання. Скажіть, про що ви мрієте зараз? Найбільше. Мир, добробут і спокій нашої держави. І велика перемога. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Будемо робити задля цього все можливе. Я щиро дякую вам за цю розмову, за вашу творчість. А головне, ось за це ваше бажання допомагати тим, хто цього потребує. Зараз це дійсно дуже важливо. Слава Україні! Разом переможемо! Героям слава! Я нагадаю, підполковник капеланської служби Національної гвардії України Андрій Карпенко був гостем моєї студії сьогодні. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».